Російські дзюдоїсти зібралися на чемпіонат Європи у нейтральному статусі. У команді 40 спортсменів, майже половина з яких причетні до силових структур Росії, а щонайменше 15 – чинні військові російської армії. Це з'ясували українські журналісти, провівши власне розслідування. Спортивний світ традиційно відмовчується. Тож, що робити українським спортсменам і де саме російський спорт не те, що не поза політикою, а цілковито підпорядкований інтересам Кремля? Зараз покажемо. Россия – это многонациональная и разнообразная страна. Россияне – это гостеприимные, отзывчивые и добрые люди. Це відео від Російської Федерації дзюдо, і в ньому, звісно ж, розповідають про перемоги російських дзюдоїстів. Але спершу важливі політичні слогани, а потім уже про спорт. Бо він, як і все, що створює Росія, ніколи не залишався поза політикою і завжди був рупором пропаганди. На югі Росії люди сильні, тому що наші предки завжди воювали, і це образ життя і черта характеру. Однак російські спортсмени, що сили намагаються довести, вони до війни дуже далекі, навіть якщо публічно її підтримують. Це російська дзюдоїстка Мадіна Таймазова проводить майстер-клас для дітей з окупованого Донецька. Встреча була дуже тепла, діти дуже привітливі, було приємно з ними спілкуватися, показати їм якісь свої секретики, любимі прийоми. А ще фотографується із банером з літерою Z і Путіним та отримує нагороду армієць року з рук міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Бо Мадіна, як і майже половина російської команди дзюдоїстів, які планують їхати на чемпіонат Європи, настільки далека від війни, що аж російська військова. Всього в команді 40 людей, щонайменше 15 дзюдоїстів – чинні військові. Таку інформацію знайшли українські журналісти, хоча росіяни намагалися почистити свої соцмережі. Дізналися, що майже всі вони представники або ЦСКА, або Динамо. Це спортивні клуби, які невідривно пов'язані із силовими структурами Російської Федерації, адже ЦСКА підпорядковується Міноборони, а Динамо має в своєму керівництві генералів ФСБ, чиновників з МВД. Міжнародний олімпійський комітет дозволяє росіянам виступати під нейтральним прапором і не рекомендує допускати до змагань людей, що причетні до армії чи підтримують війну. Однак насправді такі рекомендації не працюють, бо все вирішує комісія експертів, яка вже пропускала на чемпіонат світу з дзюдо чинних російських військових та відвертих прихильників нападу на Україну. На питання наше, чому вони були допущені, Федерація міжнародно сказала, ну це не ми, це відповідна комісія, і вона німецька, на неї ніхто повпливати не може, тобто і ми в тому числі, тому всі питання до цієї комісії. Тому українські дзюдоїсти чемпіонат світу на знак протесту бойкотували. Це є нота протесту для того, щоб не миритися з тим, що робить Міжнародна Федерація. Якщо ми будемо робити так, як нам диктує Міжнародна Федерація, нарушуючи всі принципи і всі принципи Олімпійської хартії, то навіщо тоді воювати? Тому це є необхідна міра не приймати участь в цих змаганнях для того, щоб наші спортсмени мали можливість прийняти участь в Парижі. Тим часом дзюдоїст Мансур Лорсанов, представник спортивного клубу соратника Путіна Рамзана Кадирова, збирається на чемпіонат Європи та може мріяти про Олімпіаду у 2024-му. У 2024 году точно, иншалла, поедем мы. Иншалла, мы будем тренироваться. Я хочу попасть в Олимпиаду. Росіяни лізуть назад у спорт так само нахабно, як і на території інших країн. Бойкотувати усі змагання, куди пускають окупантів, вважає Жан Беленюк, погана ідея. Адже про Україну в світі забувати не мають. Я знаю, що позиція, принаймні наразі, Національної федерації дзюдо, вони бойкотують. Як це вплине на відбір спортсменів української збірної до Олімпійських ігор, я не знаю. Я дуже сподіваюся, що не дуже це зачепить їх, і вони будуть мати можливість бути присутніми на Олімпіаді, тому що тут головний показник, що якщо ми будемо бойкотувати, то ми самі себе ізольовуємо. Куди дивляться спортивні комісії, міжнародні федерації та часом і весь світ, автори розслідування теж не знають. Переклали матеріал англійською та сподіваються, що його прочитає якомога більше людей. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», подробиці марафон «Єдині новини».